Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні хочу поговорити про таку дуже актуальну проблему. І на сьогоднішній день ця проблема стане ще більш актуальніша для ще більшого кола моїх глядачів. Ну, зараз я розповім, що я маю на увазі. Хто, може, зайшов перший раз на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику. Це сонячна електростанція без інвертора ЕКБ на опалення і нагрів. Я користую тепловий насос саморобний, сонячний колектор, вітряк, все остальне. Заходьте, дивіться там. Але перше, я завжди кажу, перше – це енергозбереження, втеплення наших будинків, щоб менше потім нам треба було цієї енергії дорогої, яка вона і буде. Так от, про що я сьогодні хочу з вами разом подумати і поговорити. Втрачається в мене, да, як ви вже зрозуміли з минулого відео, хто не бачив, подивіться, втрачається в мене досить немало енергії влітку з моєї сонячної електростанції. Ну, я її просто не беру. Я включаю те, що мені потрібно, там електроплитку, бойлер інколи, а загалом так основна кількість електроенергії просто втрачається. Ну, не береться, вона просто втрачає. Панелі стоять, можна сказати, там елементи потроху вигорають, старіють, а електроенергія не береться ні на що. Ну, накривати я їх, звісно, не буду, бо вона потрібна. Кожен день таке ходить їх накривати, відкривати, це дурня якась. О, і ще для кого теж, для от тих, хто має зараз такі от великі електростанції по 30 кВт, підключені до зеленого тарифа, зараз теж ці всі виплати призупинилися, я не знаю, чи тимчасово, чи надовго це, чи ні. І теж, ну, може хтось буде так і зливати ту електроенергію безкоштовно, без виплат, а хтось, може, захоче якось її використовувати, щоб якийсь хоча б якийсь прибуток мати. О, і я це ж і хочу, щоб ми разом з вами, як то казав Змій Горинич, да, одна голова добре, а три краще. То, може, ми з вами усі разом придумаємо якісь варіанти використання цієї втраченої енергії. І для тих, у кого зелений тариф зараз не оплачується. І для мене, для таких, як я, альтернативщиків, автономних. О, варіантів, я так думаю, може бути багато. О, і вже у мене ще в минулих відео ці варіанти глядачі висували. Там, і про це може бути напрямок, до речі, і як акумуляція енергії. На зиму теж варіанти всякі можете висувати, писати під відео, хто які. От мені теж один глядач висував там декілька варіантів. Ну, мені більше за все сподобалося гріти землю під будинком. Під будинком нагрівати оцей об'єм великої землі. Чого мені здається, що це такий начебто непоганий варіант, ну, з усіх варіантів теплоакумуляції, бо цей об'єм вже є, і не треба купувати ніяку цистерну, там ще щось таке. Цей об'єм, маса оцієї землі величезна, тим більше, вже вона є, тим більше вона під будинком, якщо і буде втрачати тепло, то в самий будинок, а не якщо зробити теплоакумулятор десь там на у себе на участку, займати ще й участок. Але, звісно, цей проект треба, ну, реалізовувати у фазі ще будівництва. Коли вже будинок готовий, ну, я не знаю, як це зробити. Ну, висувайте свої варіанти, всі, що ви там, як ви бачите це. Тобто, це перший напрямок, це акумуляція енергії на зиму. То теж багато може бути варіантів, висувайте їх. О, другий напрямок використання цієї енергії, яка в нас втрачається зараз, це, можливо, якийсь зробити технологічний процес, якийсь бізнес там. Ну, наприклад, бачив ось недавно дядько зробив такий гранулятор. О, він пресує
Там шнековий такий прес, пресує тирсу, всяку стружку на оці, там у нього такі получаються циліндрики невеличкі, там такий гвинтовий, начебто гвинтовий шнек, він крутиться, але там досить потужний двигун. О, і не пам'ятаю, чи однофазний, чи навіть трифазний. А, і я так подивився на його цю технологію саморобну. В нього там оці таблетки такі, вони наче циліндрики, вони падають у відро досить так, ну, не бистро, не бистро. А енергія витрачається. Оцей 2-кіловатний двигун, наприклад, в його цьому пресу, він там за час він спалить 2 кіловат-години електроенергії. Чи оте відро, його гранул, який він напресував при спалюванні, воно дасть таку кількість енергії? Це ще питання, розумієте? Я не стверджую, що це невигідно, ні, але це треба все рахувати. Але якщо в нас є безкоштовна енергія, то чому б її не використати, наприклад, для таких от затратних технологічних процесів, якогось там бізнесу, той самий гранулятор, прес, якась олійниця, шнеки там, ну, я не знаю, висувайте теж свої варіанти, де можна використовувати. А, ще мені казали електромобілі заряджати, ну, в селі немає електромобілів, ну, один начебто є, і то він, ну, один. Не знаю, який це варіант, хороший чи ні. От теж, але це ж непоганий такий варіант, може комусь він і знадобиться. Знаю альтернативщиків, у кого є електромобілі, то в них, мабуть, ця електроенергія і не пропадає влітку. О, хоча, можливо, і вся вона теж не використовується, бо скільки ж там зарядить, то є. Хоча, я не знаю, пишіть у кого як. О, так що такий от, можна сказати, об'являю конкурс на кращі ідеї. Можливо, мені ці ваші ідеї там чи чиясь не підійде, можливо, але можливо вона підійде якомусь другому глядачу, хто дивиться мій канал і читає ці коментарі. Так що не стісняйтесь, пишіть різні варіанти, які вам тільки приходять в голову, не підійдуть мені ці ідеї, підійдуть другим глядачам, у кого другі обставини, другі потужності, другі місцевості і все таке. О, всі варіанти вітаються, приветствуються, так що пишіть все, що ви думаєте про це, як, думка, да, питання таке, як використати оцю енергію, яка втрачається у мене влітку. Ну, зараз ще вона не втрачається, зараз я ще опалюю свій будинок, бо самі бачите, ще досить холодно. О, але скоро вже почнеться той час, десь приблизно з кінця весни, коли вже ця енергія сонячних панелей буде зайва і куди її дівати. О, так що все, що ви думаєте, як ви вважаєте, це правильно, доцільно робити, якісь варіанти, схеми, бізнеси, заробити гроші, вернуть щось для тих, у кого зелений тариф, у кого зараз теж не платяться ці виплати позале, і великі сонячні електростанції, великі потужності, які можна теж використовувати десь за гроші, комусь може. Теж їм би було б, я думаю, цим людям цікаво. А таких людей в Україні, як я оце недавно узнав, 40 тисяч домогосподарств, які підключили зелений тариф. От уявіть собі, і в цих всіх людей немалі потужності. Це і по 30 кВт, ну, в основному, я так думаю, що по 30, хоча там і по 20 є люди, і по 10 ставили, хто наскільки спромігся. Але максимум це 30, наскільки я знаю. Так що це, я думаю, зараз проблема така актуальна, оцеї втраченої енергії, як оце все окупити, щоб хоч трохи якось наша енергія зря не пропадала, не витрачалась, це, ну, всім буде від цього добре. Ну, от така в мене ідея, коротеньке таке відео, все, не стісняйтеся, пишіть всі ваші ідеї, які виникають у вас в голові, по тому, як це використати, цю втрачену можливості, так би мовити. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.